Все, Андрюха вже підпалив, от у нас костер горить. Дай є. Вот. Оп. Що ти? Що ти? Сюжет. Сюжет робимо для потомків. Так, нічого з сторони засвітитися. Дайте тут Тут не ходіть. Я підману до цього гвоздя. Я гвоздя не Мгм. Так, тут вже півхати, півстіни, вірніше, розібрали. От оце хороші доски такі непогані, вони будуть на підлогу у наш вагончик, на нашу будову. От Андрюха, а Януха, диви, розклала собі цей. Ми тут будемо зараз обідати, диви, і лягла. О, сонце зданули. Так, зараз що ми тут маємо? Сосиски є, хліб, там ще треба буде розпакувати, зараз перекусимо трошки. От костер наш догорає, зараз Андрій буде жарити сосиски. От. Класно так на дачі. Взагалі. Так, весна прийшла. Ох! Така ялинка тут гарна. Оце карпатська, така класна. От і хати видно. Угу. Так. От як буде. Ось оце треба буде розібрати.
Андрій буде жарити. А от Андрій вже поставив на вогонь. Андрій, та й вони зараз будуть горіти. Ну, треба порозгрібати перед тим, як це. Ну, Знаєте, що завтра. так, діти вчаться палити костер і жарити. Це що буде? Ага. Положи. Так. Ну, Вилітається. Бачиш, воно дуже швидко печуться. так. На моменті жариться. Темно, так? Чи 4? Так, 4. Там. Де та палка? Що вона? О, потім накидаю ще багато. Будемо картоплю. Що сіли їсти, що то не як сосиска. Так. Ось така. Діти, як вам сосиски? Так. Все, сидимо. І їмо. Так, вже дозакінчують. От що було, що стало. Ну, було на початку серії, а от стало от так. В принципі, вроді би непогано виглядає, як будинок буде без цього. Ну і от скільки ми от маємо, будемо чорнової підлоги будемо мати. От оце вже я витягла гвозді. От ще мені залишилось витягнути скільки гвоздей. І в принципі, от як можна зекономити на цьому, на лісі. Ну а як же? Треба, якщо є можливість на чомусь економити, треба економити. І бабі добре діло зробили. Баба просила давно вже розібрати цей ганок. От ми і розібрали його. От, все таке, але все таке трухляве, що, звісно, щоб воно вже було під знаком питання, коли воно завалиться. Прокоханий. Так, Андрюшка працює. Піздець, тут гвоздів було. Ну, А, ще один остався. Андрюха в тапках, нема що в ньому взутися. Нога виросла і все, і немає що взутися. Та дитина? Я не дитина. Я не дитина. Стукають, всі зайняті. Фух. І я зайнята. Знімай. А от Нуся там садить бабі, щось допомагає. Так що всі при ділах. Так, от тут у мене картопельку пече в жарі. Прасунці. Зараз пилу, зараз будемо їсти картопельку. Нуся, ти що робиш? Определенно я щось роблю. Я замітила. Так. А, я знаю. Все, йдемо зараз і поїмо. Трошки передихнемо. От в мене ще стільки роботи. От переробили скільки. Стільки досок. А от що тут. Яна, там цвях акуратно. Акуратно проходь в хату. Давай. Бачиш, прямо от торчать. Ага. Так що тут зараз після обіду знову тут прибереться все. Позабирається, що оце все буде тут чисто, гарно. Отак от. Йдемо поїмо зараз. Що, мій Мурчик, ти так собі миєш руки? У тебе спосіб руки мити. Ще не такого має бути. Та ти ще і хрестиком можеш, та, вишивати. Да, може. О, дивимося, як ми ще наскладали. На зиму Відкрили, а тут да, на зиму запаси. От так. От під доскою було. От тут воно.
Відкриваємо тут. Наскладали бобу мишки. От свої запаси, а ми їх знайшли. Так. Так що, ну. Так, а от моє сонце заліз на цей, на дерево, Ну, воно аж тріснуло це. щоб забрати ту таку заразу, яка забирає От, оце вот. життя в дерево. Тріснула і суха. Ага, от, відрізає її. Я що тут за ненце? Ну, це треба відрізати. Так, гілка вже суха стала від того. Да йди я заблізу, я хочу попиляти. Ждати А заліз. що, ваше дерево хворе? Ну, захворіла, тому що Андрій, прикинь. от там така штучка є, А можна цей болячка відрізати оця. цю гілку і дерево стане здорове, ні? Так, Та то зараз відріже її. Та відріже ту заразу. От. От вона яка. Падай! Я і Оп. пішов її бити. Тихенько, Андрій. Во, отака от штука, от вона забирає життя в дерево. Така, здається, красива, але яка вона погана. Дерево все посохла гілка. Я тепер її бити. Сонце, ти там цей злізеш? Пішли за мною, я тебе теж. Андрій говорить до болячки, пішли зі мною, тобі дещо покажу. Андрій зараз розправиться з тою болячкою. О, Не цей, от Андрій. не цей, там Щас сокира її. є, Андрій. Що, сонце, злізеш? Ой, застряг. Давай. Ну, коротше, цей, ми, якщо що, вміємо машину водити. Воно плаче. Злазь. Бачите, тріснута. Хотів подивитися нормально, Саме ти цей Андрій. Андрій. Туня запутався з іменами. Давай, пригай. Оп, злізла. Чудо. Все, воно почало сохнути. Так. Воно все сухе, дивіться, вже все сухе, тільки це. Тільки це, бачиш, натягнуло собі, все. Ну. Забрали сюди. Та йди. І так, закінчили вже хлопці, розібрали. Ось так поки що постелили. Ну так, можливо, буде краще. Ще тут прибираємо останні ці. І зараз вже збираємося додому, ще складаємо. От зараз покажу, скільки в нас вийшло дерева. Ну от стільки в нас дерева вийшло. Так, непогано, якщо взяти. Ну, в общем, будемо мати чорновий пол. Чорнову підлогу в цей вагончик. Ну і так десь пригодиться, чи якогось козлика для стройки це завжди пригодиться. От діти теж вже поносили все в машину. Все, ще останнє тут прибирання і їдемо додому, будемо відпочивати.